Тимоша! Тримаю обличчя нашого противника! Тримаємо ряд! Несемо щити! Ігор був простою людиною, в першу чергу. Він був простим, добрим, милосердним. І дуже найбільше він любив своїх дітей. Він взагалі любив всіх людей, згадуючи, який він був. Ну, таких людей більше я не бачила. Він їхав для того, щоб його діти жили краще, щоб ми жили краще, щоб наша Україна не була такою державою, якою була до того, бандитською владою. Він вірив і так мені говорив, що ти будеш бачити, все зміниться. Ми так жити більше не будемо. Буде набагато краще. Він свято це вірив. І коли він їхав туди, то він казав, що я готовий все зробити для того, щоб ви жили краще. Я навіть готова життя віддати. Я вважаю, що Революція Гідності перемогла, але не до кінця. Вона перемогла в тому, що змінилася свідомість людей. Люди почали більше цінувати своє українське, люди більше почали розмовляти на українській мові, шанувати свої традиції, більше якось милосердніше ставитися до своїх оточуючих людей. Ну, більше людей задумалося, що ми дійсно українці, і ми повинні бути разом після цієї революції. Але, на жаль, так думають прості українці. А до нашої влади Революція Гідності ще не докотилася. Вони ще не зрозуміли. Вони не зрозуміли, як вони потрапили у ці свої крісла. Здається таке, що вони живуть з закритими очима і вухами. І це дуже гірко від цього. Ми повертаємося!